Так. Знайшов власну штуку, зараз покажу. Спочатку думав, що це адвент-календар, але насправді ні, це біжутерія. Дивись, біжутерія, адвент-календар. Тут є браслетик, ще підвіска всередині. Нові декори приїхали. Тепер такі от лоскончики рожеві з хатинкою. Нові іграшки розові. Це в нас що? Теж іграшки розові з голубими. Хатинка рожева. А, та. Але ми купляли білі. Ті, що чіпляли потім на потолок. А цього року які в нас є? Такі от вишневі і темно-сині. Чорний? Чорний гномік класний. А скільки він? Там десь ціна мала би бути. Для Каролінки такі от. Можна такі і прикупити, дивись, які вони класні. Вони так блистять. Супер. Ще й всередині утеплені. Може мати на зміну. Вона має ті Зара такі, марсоходи, що може такі мати. Ну, це весільні. Стільки всього блискучого. Навіть штанішки. З паєтками. І маєчка. Ця маєчка теж прикольна. Такий темний. Переливається. Є що світлі? Каролина постійно говорить, що вона хоче кольорові колготки. Три місяці чи угу. А тут з веселками. Але то вони якісь такі маленькі. Я думав, що там велика буде веселка. Вона хотіла, щоб повністю все було кольорове. Я знайшов ще такий єдинорожок. Повністю має всякі резиночки. Вона якраз постійно губиться в садочку. Такий цілий набір в вигляді сумочки. Знайшов гру свого дитинства Felix the Cat. Колись на Сезі грав таку. Аж втішився. Тут дають отакий от гаманець Felix. Дитяче нарощене волосся. Фіолетове. Ну покажи. Воно прикольне. Воно таке ніжне? Клас. Mm-hmm. Можна таке взяти. Воно навіть довше, ніж Кароліни зараз є волосся. Можна попробувати. І думаю, було б класно. Є ще трошки інакше, з бантиком одним. І воно таке закручене. Якраз закручене таке, як в неї. Прикольно. А це їй, думаю, би сподобався цей чоловічок. Бачиш, нажми на кнопку, він так класно крутиться. Треба сильніше. Бачиш? Супер. Зайшли ми ще в Пуму і знайшли такі міні-міні чобітки. 13 сантиметрів. Навіть невідомо, який там розмір. Такий малесенький за 1700. Наталя собі якусь куртку пригляділа. Отака, тілесна, якась персикова і чорна. Чорна, напевно, сама прикольна буде. І оця класна. Вирішила Наталя приміряти, там є і осінні, і зимові, це здається осіння. Да, і візьмеш собі ще зимову, я хочу подивитися, бо вони дві прикольні. Оця класна, мені сподобалась. Так, капюшон то таке, то в нас же якби ну, осіння. Осіння три, а зимова ще так раз кожна. Ну бач, зимова два рази, тому вона два рази тепліша. Напевно, і можливо вона навіть тепла зимою, тільки вона, бач, коротше. А капюшончик, якщо одягнути? Хопа. Ану, космонавт. Класно. Мені сподобались дві куртки. Мені теж. Берем дві, і вони однакового кольору. Тебе якраз буде на зміну. На зиму і на осінь. Зайшли в Антошку, а тут, оказується, тепер Барбі в нас українська, Оля Полякова. Там ще можна дивись на живіт і натиснути, вона буде співати. Шльопки. Така дитяча секретна книжка. Можна зберігати всі різні секрети під ключ. Клас, з єдинорожком. Все, як доця любить. Поки Наталя там вибирає якісь колготки і ще ходить дивиться на іграшки, взяли ось ці от пластівці. Кароліні вони сподобаються. І мені також. Вони такі чорно-білі. Тобто там є і шоколад, і білі. Пломбірні, класні. Продаються якісь такі от українські унікальні чаї в стіках. Мені сподобався гранатовий.
можу її взяти, попробувати, але я от такі от чаї, які не в пакетиках, що не сильно люблю, потім треба то все виловлювати. Зараз покажу ще, які є приколи. Сушка какао і ще є такі от соломки шоколадні. Я колись брав в Сільпо, вони були трошки інакші, ну ціна тут 150 гривень. І є ще такі органічні палички кукурудзяні. Віталя хоче попробувати такі от лакіта на молоко. Ну, вливаєш молоко, підігріваєш і висипаєш ці кульки, і воно тоді зафарбовується. Все, ні, та вся інструкція. Соломинку. Соломинку? Це yes. Просто відкриваєш і п'єш через ту трубочку. А, і п'єш через трубочку молоко. Mm-hmm. Та можемо взяти її? Яку береш? Які? Візьми розову. Mm-hmm. Ти хочеш фіолетово? Флавер, а це що? Форест фрут. Вибереться. Добре. Вона просто молоко не любить пити, а може через трубочку буде пити молочко. До речі, поки Наталя ходить по магазинчиках, я зайшов на нову пошту і забрав свій Black Box. Тут для мене якраз сюрприз той, що я чекав. Тут торкнись і відчуй. Так от вона виглядає. Тут кожна літера така от вигнута і оці от джмелики навіть рельєфні. Класні. Відчини віконце. Відчини віконце, за віконцем зірочки. О, так, надіюся, вони не сипляться. Немає. Мені ще сподобалося, от відкрив першу сторінку, там, де був ведмедик. Можна його порухати, Теді. Він такий, як ведмедик. Так. Смішна книжка. Бодю хоче пісяти. Як навчити дитину на горшочок? От є казочка. Бодю хоче пісяти. Все, Бодя, бач, тікає. Але до нього пішов якийсь песик і оаляп. Бодя вже все, привчився пісяти в туалетик. Навіть просить, щоб йому памперс поміняли. Класна книжка. Шкода, що ми раніше її не бачили. Прощання з підвузком. Є різні. Бодя вчиться говорити. Бодя в селі. А Наталі подобаються такі інтерактивні книжечки, де щось рухається, крутиться, вертиться. Тут о, клас, градієнт. Є книжечки «Час лягати спати». То якраз Каролінка любить, коли я її читаю казочки, і вона засинає під них. Але тут там вони занадто маленькі, напевно. Там. Тож мішку можна погладити. Зайшли ми в Сільпо. Я взяв лаваш такий. Наталя хоче зробити якісь там з лавашу страви, але каже, що їй таке не підходить, він якийсь подовгастий. То нормальний він буде? Зелений, так? Ну, то він з васабі, напевно, гострий. То вже, во! Отакі міні. Так робити. Наталя попросила знайти томатну пасту, ну таку на борщик, на заправку, щоб було. Знайшов таку. Я думаю, що вона здивується, побачивши такі. Маленьку таку консервочку. Є ще менша, це велика, а є в половину міні. У мене корзина вже лопає, так щоб не переплачувати, можна ходити зі своєю. Таку маленьку взяв, точно багато не набереш. Так, вернулися ми додому і забрали нашу красуню від діда з бабою. А ми тобі щось купили, диви, що мама має. А там щось класне є. Тобі таке подобається? Так. А дивися, це єдинорожок портфель. Давай ручку, просувай. Мама з іншої сторони зараз вдягне. Давай другу ручку. Вау! Там ще щось має бути чи нічого більше нема? Ще є ось такі резиночки. Резиночки мама тобі купила, так? Це замальована на резинках. Тож єдинорожок. А це що? Шкарпеточки різнокольорові, так як ти хотіла. І купили тобі, дивись, яка маєчка з Мікі Маусами. Вау, і є Гуфі, є подарунок, є Дональд Дак, Мікі. І все. Вау, клас! Тобі подобається так? Вау, то в єдинорожку ще є кишенька взаді. А, ти резиночки хочеш напакувати, ну добре. То так, щоб в садочку ти мала що заплітати, правда? Так. То вже все порозліталося.
ну, напаковую. То якраз така от кишенька, що тільки ті резиночки і містяться. Давай я потримую. Так. О, клас. Це треба, може, то все позрізати, щоб воно не заважало. Добре? Давай я зараз ріжу сам. Але класний. Дивись, пише Magic. О, він магічний рюкзачок. Класний лише такий. Лише мої ручки. Так, і такий рожок. А він такий ніжний. Я тепер знаю, що ти сьогодні будеш з ким спати. Завтра вдягнемо тебе в садочок, ті низки. Шкарпетки хочеш. Ого, ти все нове одягнула. Клас. Прикольно. Тепер я можу тепер йти до школи. Ти можеш тепер йти до школи? Так. Ну, з таким рюкзачком точно. І всі дітки будуть кричати в мені, що я така гарна. Так, всі будуть казати, що ти така красуня. А ну розвернись, я подивлюсь на її донорожка. Вау, класний. А тут ще є резиночки. Є резиночки. Давай, тобі. Молочко ми підігріли, а ну відкривай ті трубочки класні. Одну. Вау, дивись, а там всередині якісь кульки. Давай, я ті покладу на завтра ще. Бачиш, це така трубочка. Її вставляєш в стакан і п'єш. У нас такими кульками. Все, можна пити? Вау, дивись, а у нас ще так молоко проходить через ті кульки. Як, тобі смачне? Смієшся? А воно, напевно, прикольне, бо воно так класно піднімається через ті кульки. Вони, напевно, топляться. І молочко стає якесь forest food flower. Воно солодке. Воно таке солодке, що це жесть. Тому, бачу, їй сподобалося. Воно капець яке солодке. Ну все, тепер ми привчили Кароліну пити молоко. Вона тепер без тих от палочок. Не захоче його пити. Поки дівчата там насолоджуються молочком, я подивлюсь, що мені прийшло в чорній коробці.